А я знаю. Навіть те, що хвилює, але я знаю, що прийде день, і воно перестане хвилювати. Тому що я війду в покій Його. І в покої Його Він турбується про мене. Нехай Бог благословить. І так, як немає вже достатнього часу, наступний раз я продовжу думку за безпокійство. За безпокійство. Хай Бог дозволить, щоб наше серце сьогодні війшло в Його покій. Щоб Він безпокоївся про нас. Покой. Будемо молитись. Амінь.